Преосвящений Владико, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо читання Євангелія від Матея, 5 глави, із тією самою інтонацією, як каже Ісус Христос: «Ви чули, що було сказано, а я кажу вам». Повторюється оця фраза, і вона вже має викликати у нас увагу, розуміння, що зараз Ісус Христос, котрий є сам Богом, Він запрошує нас зрозуміти глибину закону, глибину заповідей, для чого вони є. Бо зачасту так ми, люди, звикли, що найважливіше те, що є видиме. Найважливіше те, що я роблю, як я поводжуся. Найважливіше те, як мене другі люди бачать. А Ісус Христос нам каже, що Бог дивиться набагато глибше, і для Нього найважливіше невидиме. Якраз то, що є в серці. І запрошує нас Господь до того розуміння, що духовне життя, воно починається не тоді, коли я себе змушую не робити чогось поганого, але коли я викорінюю навіть бажання чогось поганого. Бо ясно, що ми не захищені від спокуси. Ісус Христос нам говорить, неможливо, щоб спокуси не прийшли. Але тоді, коли уже сама думка перетворюється у нас на бажання, тоді починається гріх, котрий для Господа Бога вже є огидністю, не тому, бо є непослухом, а тому, бо спотворює самих нас, спотворює саму людину. І ось це сьогодні дуже важливо, щоб ми собі зрозуміли сьогоднішнього Євангелія, бо є такі сторінки Євангелія, які нас постійно будуть судити. Як, наприклад, сьогоднішня. Не просто гріх, котрий ти назовні зробив або не зробив, але лише саме бажання, котре ти в собі пробудив. Ну, уявімо собі, дорогі брати і сестри, що наш чоловік чи наша дружина живе цілий час із нами. І ніби його вчинки показують, що він нас чи вона нас любить. А може в серці носити собі когось іншого, до кого збудив у собі бажання і у своїй голові, у своєму серці думає про когось другого. Ну, це щось справді страшне. Але ми, люди, дуже часто на це не зважаємо, бо ми стаємо такі поверхові, коли думаємо собі, що важливо лише те, що я роблю або не роблю. Мусимо собі пригадувати, що вся ця проповідь Ісуса Христа, ви чули, що було сказано, а я вам кажу, вона починається із фрази: істинно, істинно кажу вам, якщо не перевищите побожність, фарисеїв, не увійдете в Царство Боже. Треба дивитися набагато глибше за наші вчинки. Бо лише так маємо запоруку, що можемо справді зло бороти, котроє завжди пускає коріння у внутрішньому світі людини. І тому на цьому так Господь наголошує, що лише тоді, коли ти викорінюєш одразу, коли лише спокуса тобі приходить, то тоді маєш одразу цей момент ловити, щоб відкидати. Бо інакше поступово, як сьогодні апостол Павло також наголошує до римлян, людина перестає пізнавати правду Божу. Людина, котра керується лише своїми вчинками, лише думає про те, щоб десь гарно, добре поводитися, але допускає у своє серце кожну спокусу, вона всередині стає повністю чимось нечистим. Навіть якщо назавні буде добрим актором і постійно буде підмірювати хороші побожні маски.
Перед Господом не можемо мати спасіння тоді, коли лицеміримо. І це те найбільше, про що завжди нагадує Ісус Христос фарисеям, тому що це обман Бога і це самообман. Тому так важливо, дорогі брати і сестри, молитися нам сьогодні, щоб ми справді вміли кожного дня ловити якраз ці моменти, коли наші спокуси, наші просто думки перетворюються у наші почуття, перетворюються у наші свідомі бажання, бо тут є гріх чистої води, гріх, котрий поневолює нас. І саме про це мова в сьогоднішніх читаннях. Бо людина справді вільна лише та, котра вільна усередині. І не йдеться просто про виконання чи невиконання закону, але про те, щоб ми були правдиві, свобідні діти Божі. Слава Ісусу Христу!